Продовольча служба поблизу передової працює для того, аби бійці, знаходячись у бойових умовах, були забезпечені свіжими та якісними продуктами. І в залежності від пори року до раціону входять сезонні ягоди та фрукти. Аби харчі зберігалися в належних умовах, потрібен продуктовий склад. Продуктовий склад рухається в залежності від того, куди рухається наша бригада. Ми зосереджуємося в тилу, але таким чином, щоб там до тієї чи іншої точки було ціленаправлено, доцільно направляти продукти, що стосується і безпеки, і відстані. Але в пріоритеті все ж таки безпека. Олеся – начальниця продуктового складу. Каже, її основне завдання – стежити, щоб їжа зберігалася в належних умовах. На моїй практиці було таке, що прийшли не свіжі помідори, тому я їх повернула. Тому що я вважаю, краще бути без них, ніж підрозділам видавати гнилі помідори. Нашу роботу не помічають, але відсутність нашої роботи помітять дуже швидко. Наша задача проста – розвантажити, прослідкувати за якістю, надіслати вчасно продукцію по підрозділах. Потрібна працелюбність, працездатність. Треба завжди думати, що ти робиш. Тобто, в будь-якому випадку, це також відповідальна робота. На складі можна побачити пакунки зі спеціями. А це доказ того, що кухарі намагаються зробити їжу для наших воїнів і поживною, і смачною. Анна Басова, Олена Гаврилюк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».